школи під замком, а чергових дитсадків не буде, принаймні до кінця тижня. У мерії пояснюють, Франківськ та області далі у червоній карантинній зоні. Тож освітні заклади у місті та селах громади залишаться закритими до стабілізації ситуації. Навчальний процес у дошкіллі призупинений узагалі, а учні та вихованці закладів профтехосвіти працюють у дистанційному режимі. Навчання відбувається онлайн в 53 школах, це близько 33 тисяч дітей. Навчання відбувається на різних платформах, як то Zoom, Classroom, Meet, в залежності від того, яку платформу обирають для себе викладачі в школах. Єдина незручність, які можуть виникнути при такому навчанні, це доступ до інтернету, власне, самих дітей та технічне оснащення учнів. Між тим, освітяни констатують, ситуація із захворюваністю в навчальних закладах міста дещо стабілізувалася. Станом на сьогодні діагноз COVID підтвердили у 58 дітей, серед яких і двоє дошкільнят. Хворіють і 147 педагогів, що менше, ніж фіксували у минулі два тижні. Утім, говорити про відкриття початкової школи чи навіть чергових садків поки зарано. Станом на кінець минулого тижня в нас було 86 працівників, вчителів закладів загальної середньої освіти і 68 працівників закладів дошкільної освіти. Ми будемо бачити, як будуть розгортатися події. Якщо події дозволять відкрити нам дошкільні заклади чи початкову ланку, обов'язково ми це зробимо. Але це питання, на жаль, залежить не від нас. Традиційних весняних канікул наприкінці березня у франківських школярів цьогоріч теж не буде, бо через пандемію навчальний процес восени і так стартував із запізненням. Натомість буде невеликий великодній відпочинок з 28 квітня по 2 травня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.